На 5 років 25 мільйонів гривень. Тобто на На 5 років 25 мільйонів гривень. Це за нашою програмою. Тобто на наступний рік близько 8 мільйонів. За планом цієї програми ми маємо прибрати з вулиць міста 4,5 тисячі собак. Цього достатньо, щоб знизити кількість покусів мінімум на 30-40%. Навіть більше. Цьогоріч ми змогли прибрати з вулиць близько 1000 собак. Ця програма включає в себе евтаназію. Олександр Голобродський каже, це європейський метод, аби скоротити чисельність бездомних собак. Їх, за словами директора підприємства, в місті близько 17 тисяч. Собака бродяча відловлюється з вулиці. Собаку відловлюємо на вулиці. На вулиці міста вона не повертається. Далі її шлях, або вона прилаштовується в родину, або передається зоозахисним організаціям, які несуть за неї відповідальність, або її евтанують. На засідання також велосипедом приїхав миколаєвець Олексій Перро. Каже, не відчуває себе безпечно навіть на території департаменту житлово-комунального господарства. І на мене визвірилася та собачка, яка бігає внутрі вашого двора. Моє і її щастя, що границі її території були очерчені по прийому ворот. Вона добіжала до ворот, продовжувала гавкати. Я був готовий її зустріти, от так, як я вже привик зустрічати бродячих собак на вулиці міста. Мені не доставляє удовольствия животному причиняти вред, хоча перманентного вреда перцовій стріні не наносить. Но це удовольствие ниже среднего. А мой такой опыт связан именно с тем, что в департаменте ЖКХ нарушают правила содержания собак на территории предприятия. Нагадаємо, 20 грудня до порядку денного на засідання сесії Миколаївської міськради винесли дві програми. Одна розроблена групою депутатів на чолі з Ларисою Веселовською, інша – департаментом житлово-комунального господарства спільно з зоозахисною організацією «Фенікс». Остання програма не була опублікована на сайті міськради. Програма ЖКХ на 60 мільйонів не була вирішена. Програма ДЖКХ на 60 мільйонів не була розміщена на сайті міськради. Вона не опублікована. Вона пройшла виключно виконком і на сьогодні не може бути винесена на розгляд сесії, згідно з діючим законодавством. Тобто, якщо її голосуватимуть, це буде порушення процедури. Чому ми тепер, грубо говоря, чому ми маємо те, що вносяться програми, які йдуть в розріз правил благоустрою? Вибачте, є місто, є правила, які мають працювати, є комунальне підприємство, і в місті має бути чисто. В місті не має бути безпритульних собак і має бути безпечно. Не має бути антисанітарії, сказу, нічого такого. Голова громадської ради Олександр Юлевич каже, надішлють листа в департамент житлово-комунального господарства щодо винесення програми підприємства на голосування під час сесії, яка відбудеться 26 грудня. Ми услышали, нам понятно, ну логіка ясна. Тобто я здесь здравый чек отнимаю, да я понимаю, что 25 это меньше, чем 60, я это понимаю. Почему не направить на какие-то другие, так сказать, направления и так далее. Подавати програми на розгляд депутатів міськради має департамент житлово-комунального господарства. За коментарем ми звернулись до Сергія Коренєва. Депутати затверджують порядок денний, розумієте? Така історія, як і була, як нами озвучувалося, що ми підготували дві програми. Дві програми будуть нами внесені до порядку денного. Так і планується зробити. Нагадаємо, програма Центру захисту тварин розрахована на 25 мільйонів, програма депутатів міськради – 37 мільйонів, та, що розроблена департаментом житлово-комунального господарства спільно з зоозахисниками – 60 мільйонів гривень. В основі двох останніх – метод відлову, стерилізації і повернення собак на вулиці міста. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.